Щирі вітання всім телеглядачам нашого телеканалу «Суспільне» в ефірі. В ефірі проект «Діалоги», як завжди у цій порі і в вихідні дні. І за статистикою і за дослідженнями Українського центру економічних і політичних досліджень імені Олександра Разумкова, яке було проведено в минулому році і опитано 2013 українців, лише кожен п'ятий українець читає своїм дітям книжки щодня або в кілька разів на тиждень. 4% кілька разів або раз на рік, 14% взагалі ніколи. Майже кожен третій взагалі не читає книжок. А чому так відбувається? Ми спробуємо, і що мають читати, чи мають читати діти? Ми спробуємо дізнатися від гості нашого проекту, яка є авторкою і менеджером проекту «КВА Королі світів» Ольгою Дужак, яка сьогодні у нашій студії. Мої вітання, пані Ольго. Вітаю. Знаєте, жахлива статистика, тому що от з дитинства в мене і багато років в голові така була фраза: ми нація, яка дуже багато читає. Ми нація, яка читає найбільше. Це про українців. Mm-hmm. Я не знаю, що то були за дослідження, наскільки це відповідало дійсності. Мені здається, що дійсно в час мого дитинства, юності читали багато. Але потім ось ця статистика почала жахливо змінюватися, не в кращу сторону, а навпаки. І ось маємо те, що маємо. Це правда. Ви людина, яка вирішила, взялася і написала не детектив, не історичний роман, а казку. Здавалося, чому саме цей жанр, як так склалося і що вас надихнуло на написання казки? Ну, саме цей жанр, напевно, тому що я не вмію писати нічого іншого насправді. Все життя, скільки я писала, в мене завжди виходили казки. А ви писали, це не перший ваш твір, так? Це не перший мій твір, але перший великий. Mm-hmm. До цього у мене виходили невеличкі казки. Не писати я не можу, ось це якби само собою відбувається. І казки були, ну, припустимо, на одну-дві сторінки. Ось. А саме цей твір, він вийшов великий. Він от просто пішов, і я не могла його зупинити. Він йшов, і я записувала. 200 сторінок? Так, це 200 ж потрібно сторінок. Щось нафантазувати. А ось ця тема, як вона була обрана? Хто надихнув? Ваш 12-річний син? Так, тоді йому було 10 років, тому що все ж таки досить тривалий час написання книжки був. 2 роки ми писали книжку. Разом з ним, можна сказати, він дуже допомагав. Ось, придумав декілька персонажів, і також він мій головний критик. Це дуже важливо. Mm-hmm. Ось, і наразі маємо книжку. Так, досить довго писав. Буквально днями відбулася презентація в одному із центрів у нашій Вінниці. Ви представили її на широкий загал, тобто представили проект, власне, бо книжка ось вийде з друку буквально на днях. Чому вирішили саме до виходу в тираж книжки представити її, а не вже після того, коли з'являться перші гарячі примірники? Ну, я думаю, що з точки зору маркетингу це все ж таки правильно, тому що хотілося б, щоб люди її чекали, щоб вони її очікували. Ось, крім того, ми маємо також підігрівати цікавість до виходу книжки, ще маємо викладати якісь цікавинки, яких немає в книжці. Наприклад, біографії героїв у нас є прописані, але в книжці цього немає. Потрошечку на сторінці Facebook це буде з'являтись. Я сподіваюся, що на момент, коли ми її надрукуємо, а це вже досить швидко, це вже до 1 вересня буде книжка. Ну, залишилось всього нічого часу. Так, да, ну, насправді час до такої швидкості, зараз швидко плине, його не помічаєш. Я думаю, що 1 місяць це дуже мало насправді. Ось, ми надрукуємо 3000 примірників за підтримки Українського культурного фонду. Ось, і будемо дарувати їх. Всі маємо подарувати. Повернемося до цього подарувати детальніше, але після того, як переглянемо, ну, коротесечки, кільканадцять секунд, матеріал, власне, оснований на матеріалах, які ви нам надали, і на ілюстраціях до книжки, які є такими яскравими, що я, ну, просто не могла поділитися із телеглядачами з ними. Let's go.
Ну, настільки яскраві ілюстрації, що просто зривають очі, настільки незвичні персонажі, настільки цікаві. Продовжимо нашу розмову, напевно, із ілюстрацій. Тому що, ну, важливо, знову ж таки, дослідники кажуть, що на що дитина звертає увагу. Так. Ну, текст, сам зміст – це дуже важливо. Але дитина тягнеться до книжки, коли вона бачить яскраву обкладинку, коли гарне оформлення, гарний друк, гарний папір, коли її щось приваблює і ще в наш зміст не знає, власне, її тільки потрібно потім з ним може ознайомитися. А як ви працювали, знову ж таки, почали працювати над книжкою, чи одразу ви зрозуміли, що побачили те, якою ви хочете бачити, зрештою, цю книжку в результаті? Ну, насправді одразу, так. Я коли писала, в мене в уяві був, напевно, мега-блокбастер. Тобто я розуміла, як виглядають персонажі і чого я хочу Правда? Досягти. Правда? Тобто це так. Ось так от кольори так. І все? Кольори, і так, справді, от так, так виходить. Я саме чому сама дуже люблю читати з дитинства, тому що книжки мене завжди захоплювали, я під час читання не бачила строк, коли читала. Я бачила все, що відбувається в уяві. Ви бачили картини, бачили... так, малювали в своїй фантазії так. Картини. Ну, власне, кажуть, що книжка сьогодні і завжди розвивала фантазію, уяву дитячу і допомагала взагалі поринути в інші світи і собі там побачити, сформувати щось надзвичайно цікаве. І це надзвичайно допомагає в житті, тому що фільми і такі яскраві картинки телевізійні, вони не настільки формують уяву і допомагають розвиватись там фантазії дитячій. Кольори, як ви їх обирали також для героїв? Ви їх також бачили, ці яскраві кольори? Я бачила, як я хочу, щоб це було, і саме через це мені досить довго довелося шукати ілюстратора. Ну, 2 роки роботи над книжкою, так? Так, так. А ілюстратора коли знайшли? Півроку ми шукали ілюстратора. Було багато ілюстраторів, які намагались намалювати моїх жабок, але я казала, що це не вони. Перемалюйте, будь ласка. Коли пробували перемальовувати, і знову ж таки виходило, що це не вони, я шукала іншу людину. І от нарешті, коли знайшла людину, яка намалювала, і я, ну, якби я описала, що я хочу бачити, вона намалювала, я кажу, так це вони нарешті, це вони. Ви їх впізнали? Я їх впізнала, так. І тоді ми почали роботу, ось ще досить так тривалий час. А хто це? Хто це ілюстратор? Звідкіля? Ілюстраторів у нас декілька. Першою була Яна Мельник, це дівчина, яка живе в місті Вінниця. Вона зробила персонажів. Це, напевно, була найбільша робота. Потім ми робили малюнки Наталі Бух з Києва. Ось. І наразі ми вже, в принципі, маємо все готове. Так. Тобто робота також була кропіткою, і кожен персонаж затверджувався. Ви з кимось радились, чи ви самі приймали рішення, що так, ось ця ілюстрація буде саме такою, вона абсолютно відповідає вашій уяві? З сином. Сином. Як так. Він сприймав все? Він сприймав захопленням. Йому було це дуже цікаво. Він розповідав друзям. Друзі з його класу, вони теж якби підтягувались, можна сказати. Всі очікують книжку. І насправді я теж дуже переймаюся тим, що діти мало читають. Це одна з великих таких цілей моїх. Для того, щоб діти більше читали, я хотіла написати щось таке динамічне, що буде легко ними сприйматись. А як ви вважаєте, вам вдалося? Сподіваюся, що так. Мої маленькі критики кажуть, що так. Розкажіть про героїв, які у вас в книжці. Ну тут вони, дивіться, такий балакучий помідор, м'яучин, хрум 25-й, ну такий пижик, ну тут ще зрозуміло. Ну і таких багато імен у героїв, і їх настільки багато. Скільки загалом цих героїв? 13. 13, так? Основних персонажів. Основних персонажів 13. Як ви от придумували цю сюжетну лінію і чому саме назва «Квакору ліс світів»? Я знаю, що назва також змінювалась. Так, назва змінювалась, був варіант «Кваролі світів» або «Квакоролі світів». Все ж таки. Можливо було і назвати, ну, в результаті зупинились на «Квакоролі світів», тому що це більш зрозуміло виявилось дітям, вони попросили, і ми разом от з дітьми і вирішили. І ви таки прийняли рішення, що так, саме так? Ми прийняли рішення. З приводу персонажів, чому вони так називаються, тут насправді є система. Так. Яка? Дивіться, у нас є жаби, є так. Коти, наприклад, да? Так. Є в нас головний герой, український жаб, це Дрімко. Дрімко, він з України. Його звати Дрімко, тому що він мрійник. Ось. А далі інші жаби, у них у всіх ім'я починається на ква. Це квакер, кванкус, квара і квакільда.
Вони щось живуть... гендерна нерівність, щось тільки одна шапка. Ну чому? Квара принцеса, бабуся Квакільда, ще є капітан Квакер і дідусь професор Кванкус. Ось вони всі називають, в них ім'я починається на Ква, тому що вони живуть на планеті Зелін, і на планеті Зелін у всіх жаб ім'я починається на Ква. Це от така історія. А у котів імена починаються на мяу. Це мяухар, мяучин і мяушик. Основних три таких пірати. Що ви хотіли, ну ж казка, це не просто пишеться для того, щоб написати цікаву історію. Так. Напевно, у вас була якась ідея щось в цю історію вкласти, таке, що, можливо, навчить, дасть нову інформацію. От які ці ідеї? Чого, що ви хотіли розповісти дітям? Чого навчити, зрештою? В книжці є таких два аспекти сюжетної лінії. В кожній сюжетній лінії є здорове харчування. Тобто є столова на кораблі котів, на кораблі жаб, столова на кораблі вчених жаб. Ось. І в кожному цьому виді харчування є такі елементи. Ну, з одного боку, не хочу спойлерити, да, розповідати, тому що історія трохи детективна. Але з іншого боку, дуже важливо, щоб жаби їли те, що їм корисно саме на цей час. Є пристрої, роботи, які сканують і обирають, що їм корисно їсти саме з того, що їм подобається. Що ось. В вашого сина були проблеми з харчуванням в дитинстві, точніше у вас в нього не було, чи ні? Ну, скажу, що він не їсть помідори. От просто не їсть помідори. Можливо, балакучий помідор десь тут ховається. Десь, десь персонаж такий. Так. І ще екологія. Вони вболівають за екологію. Ось остання частина повністю екологічна. Мої жаби допомагають вирішити... врятувати світ, природу. Справді вони допомагають. Планета Авак-37 повністю вкрита водою. Через екологічну катастрофу, яка колись давно на ній відбулася. Вони допомагають це вирішити. Тобто дві дуже важливих теми, зрештою, для нашого суспільства, як екологія і здоров'я нації. Так. Тому ну не просто навіть ці теми, здавалося б, на перший погляд, достатньо прості, а якщо так копнути поглибше, то виявляється, що там чимало, напевно, інформації ще й такої реальної, яка закладена у вашій, вашій касті. 2 роки роботи, чому так довго? Натхнення. Бувають ситуації, коли можна писати 2 дні поспіль, перериваючись лише на сон. А буває тиждень, коли от просто не йде. Я була на декількох семінарах літературних, мені дуже одна фраза сподобалась. От дівчина, яка багато книжок написала, каже, от ви колись читали книжку, і от ви читаєте, і вам тяжко. Ви читаєте, ви перечитуєте по 2-3 рази. От в цей час письменник не мав натхнення, він себе заставляв писати. Це на такої степені відчувається через текст. Тому, каже, ніколи не пишіть, коли у вас нема цієї енергії. Тому що це одразу буде відчуватись читачем у книжці. Я потрібно згодна перевірити. На 100%. Чи ви вже перевірили? Ви це знаєте? Я так, згодна напевне. На 100%. Да. Як сприйняла презентацію книжки журналістська спільнота? І напевне, що там були запрошені діти, чи не було дітей? Ви маєте на увазі саме презентацію? Яка презентацію, так. Так, були запрошені діти, було декілька дітей, які полюбляють не тільки читати, але й бажають стати журналістами. Вони прийшли саме для того, щоб спробувати написати прес-реліз, або як це правильно називається. Так. Практично, з практичне да, заняття. Да, малеча, 10 років, я була дуже рада їх бачити. Вони сприйняли позитивно, хотіли щось дізнатися більше. Які питання ставили діти, наприклад? Питання особливо не ставили, соромились, напевно, трошки все ж таки ці діти. Для них вся ця ситуація була, напевно, що новою, тому я дуже чекаю того, що вони напишуть. Ось, і я сподіваюся їм дати те саме натхнення, щоб вони продовжували роботу в цьому напрямку. Отже, книга, власне, реальна книга, надрукована «Побачить світ» 1 вересня. Так. І цей тираж, як ви обмовилися, 3000 наклад має бути от кожен екземпляр роздарований. Ну така дивина для нашого часу, тому що за все потрібно платити. Безкоштовний тільки, ми знаємо, сир у капканчику. От, але як так склалося? Взагалі дуже багато письменників, особливо дитячих, скажімо так, нарікають на те, що ну складно видаватися, складно взагалі знайти кошти. А який ви пройшли шлях, як вам вдалося ось так? 3000 – це не маленькі, це не 300 і не 500
примірників. Ну, в масштабах України, світу це звичайно мало, тому що якщо ми згадаємо там Гаррі Поттера чи інші популярні казки останніх років, мільйонними тиражами, то звичайно 3 тисячі звучить начебто так не дуже, але ж ми знаємо, що це також успіх. Як вдалося, який шлях пройшли і, до речі, ще участь у виставці у Львівській, дуже популярній, як це вам все впало? Це подарунок долі чи це велика робота і успіх? Це велика робота. Це справді велика робота. Поділіться секретом, як можна цього досягти? Дивіться, ну насправді ми мали видавати книжку в будь-якому разі. Uh-huh. Тобто проєкт тривав, він мав бути за невеличкий тираж на пробу власними силами, без львівського форуму, просто от таким чином. Але коли я взнала, що є український культурний фонд, державний наш фонд, і в нього була секція дебюти. Ось, дебюти молодих авторів. І умовою секції було те, що мали подаватися автори, які раніше не видавалися. Коли я побачила, що є такий конкурс, я написала заявку, прорахувала кошторис, подала. І в результаті, тобто проєкт, так? Так, написала проєкт. В результаті секція дебюти, вона мала, наскільки я пам'ятаю, біля 300 респондентів. І ми були за змістовною частиною перші. Так. Їм теж моя книжка сподобалася. Сподобалася? Да, сподобалася. А хто відбір робить? Хто читає там? Комісія. Комісія, так? Так, комісія. Комісія, яка має познайомитися з кожним представленим проєктом і зробити вибір. Такий там, непростий. Там три секції відбору. Спочатку технічний, потім змістовний, потім ще фінансова оцінка йде. А коли проходить оці перших три стадії, тебе запрошують на комісію. Це дуже схоже на захист дипломної роботи. Тому що сама заявка розміром з дипломну роботу. Ось, і потім комісія, яка тебе запитує, захищаєш як дипломну роботу. Чи може мати продовження ваша казка? Обов'язково. Ви плануєте це? Дрімко вже засидівся вдома і дуже просить полетіти на нові пригоди. Що, серйозно? Просить. Ось так уже є просить, інші просить. Ідеї? Є далі, і це буде кілька серій? Стукає в мою голову, проситься. Є напрацювання, є задумки, і обов'язково буде продовження. Знаєте, ще залежить багато успіхів, в першу чергу, автора, звичайно, а ви ж, напевно, хочете досягти якихось результатів. Коли є за твором знімаються фільми чи мультфільми? Угу. Чи є щось таке подібне в планах, і чи це взагалі як ви бачите, це можливо? Заслуговує ця казка на те, щоб відзняти? Заслуговує. Це можливо. Є план на 5 років. Ось я сподіваюся досягти певних успіхів. Сподіваюсь, дуже хочу серію короткометражних мультфільмів. Угу. Потім великий мультфільм, який може пройти в кінотеатрах України. Далі перекладений англійською, іншими мовами і в кінотеатрах світу. Такі амбіційні. Є амбітний мрії. План. Але четвертий рік вже триває робота над цією першою частиною великого проєкту, тому я сподіваюся, що і далі ми будемо продовжувати в тому ж дусі активно. Успіхів. Ну і про те, чому сьогодні, з чого ми починали, чому не читають, як дитині привити бажання читати, як зробити так, щоб дитина полюбила читати сама, щоб вона обирала правильні книги, правильну літературу. Як серед цього різноманіття, яке сьогодні існує, ну, є класика, так, є класичні казки, там, «Аліса в Зазеркаллі», і можна і книги, і історії, і пригоди, і Жюль Верн, і наші українські казкарі. Якими методами і що сьогодні робити? Науковці і психологи радять щонайменше кожного дня читати дитині 20 хвилин. А ви поділіться своїм досвідом. Ось 12-річний син, який навіть допомагає у створенні казки. Як він і коли він почав читати, і власне, чому так відбулося, чому він любить читати? Це дуже є один важливий момент. Справа в тому, що коли він в дитинстві просив розповісти казку на ніч, це був такий наш маленький момент, навіть коли цілий день я на роботі, втомлена, але казка на ніч була. Я просто сиділа і її розповідала. Хай це було 5-10 хвилин, але будь-яка нова казка в мене з'являлась в голові, і я її просто розповідала. Цим, я так розумію, формувалось все ж таки образне мислення. Я побачила у багатьох друзів мого сина, що коли їм щось розповідаєш, не показуючи картинку, вони часто не сприймають. Це для них набір слів просто. Тому що зараз діти до такої степені багато сприймають саме очима, що це образне мислення, воно не формується.
ось як функція взагалі. Справді згодна, що читати треба мінімум 20 хвилин або розповідати. Тоді мозок формує картинки, і дитині це дуже подобається. Ну, а зараз він уже самостійно, звичайно, читає? Звичайно. А як він обирає собі книгу, яку він має прочитати? Ви якось рекомендуєте, батьки мають рекомендувати своїм дітям те, що вони, можливо, в дитинстві читали, якісь інші орієнтири? Як це відбувається в вашій родині? Для того, щоб обрати гарну книжку, можна просто прийти в книжковий магазин, подивитись, порухатись, і те, що от саме от приверне увагу, то я думаю, що це варто купляти. Коли дитина сама обрала книжку, вона якось трошки несе відповідальність. Якщо дитина сама обрала книжку, вона вже її прочитає. Психотерапевти також говорять, що хороша література, справжня література, казки розвивають добре і емоційний інтелект. Так. Чи є для вас приклад, можете ви сказати, якусь назвати, запропонувати, порадити якусь літературу, яка, власне, і є такою позитивною і доброю для дітей? Можу. Це «Ква королі світів». Я зрозуміла, але окрім, що читає ваша дитина? Ну, коли він був трохи меншим, йому подобались казки «Пригоди у лісовій школі». Наскільки я пам'ятаю, Всеволод Настайко їх написав. А потім він став трошки дорослішим, перечитав «Гаррі Поттера». Потім переслухав «Гаррі Поттера» в аудіоваріанті, тому що це теж був такий момент, да? Спочатку читав, потім слухав. Йому сподобалось і так, і так. Ось. Ну, а потім, напевно, ще подивився? Ні, подивився ще перед цим. Перед цим, ще так, перед а потім вже подивився до книжки. Так, і наразі читає різні книжки різних авторів. Ось, мені в дитинстві Лук'яненко дуже подобався, саме в такому віці. Йому теж. Ну, бачите, смаки однакові, схожі. Це дуже добре. Проєкт «Вся Україна читає дітям» є відомий соціокультурний проєкт Центру дослідження літератури для дітей і юнацтва. І там є певні рекомендації, от прикладом, знову ж таки, читати щодень 20 хвилин, обирати яскраві примірники, гарні видання, те, про що ми говорили. А з якого віку ви рекомендуєте починати читати? З народження. З народження? Так. Просто з народження. Так, от як рекомендують слухати класичну музику, вмикати ще коли дитина в маминому животику, так і читати починати з самого народження. Ви коли почали читати? Володаря песнів моя мати прочитала мені, коли я, можна сказати, тільки народилась. Потім вона перечитувала рази два. Чесно скажу, з дитинства, з того віку я пам'ятаю лише, що Гендальф стрибав на коні, і це було дуже весело. Потім сама перечитувала більш в зрілому віці і зрозуміла глибину всю цієї книжки. Ось. Тому раджу читати завжди, постійно. І навіть коли дитина бачить, що мати просто сама собі читає книжку, це вже прививає любов до читання. А як щодо того, що кажуть, що неважливо, що дитина вже навчилася читати і читає давно сама, але знайдіть хвилинку, і навіть в достатньо дорослому вже віці, ну там середній, шкільний, читайте дітям, продовжуйте читати. Як ви реагуєте, зривали б на таку пораду? Я би порадила краще тоді садити дитину, щоб вона батькам читала. Так? Так. А що це дає, яка від цього користь? Ну, коли дитина просто слухає, як батьки читають, вона не так трошечки сприймає інформацію. Коли вона читає сама, і батьки її ще й слухають, я думаю, це буде більш корисно. Літня пора, і все-таки я б хотіла ще від вас кілька рекомендацій, що дітям почитати, і в яких умовах, власне, можна читати, і, можливо, більш ширший спектр, а що ж таки читати, от те, що буде розвивати емоційний інтелект, те, що буде навчати чогось доброго дітей, от таку літературу. Що ж таке порадити? Ну, читати можна скрізь, так? Якщо... Да, чесно кажучи, залежно від віку, по-перше, книжки мають бути дуже різні. Треба, щоб книжка була просто динамічна, цікава, щоб там було достатня кількість картинок залежно від віку, тому що ми знаємо, що є певні норми до 7-річного віку, потім від 7 до 12 і далі. Ось. Все-таки потрібно правильно підібрати, для правильно того, щоб дитина підібрати. Розуміла, так? Так, так. От, наприклад, для дітей старшого віку велика кількість картинок вже не є важливим елементом. Їм схематичних картинок достатньо для того, щоб вони далі дофантазували і так само розвинули уяву. Ось, меншого віку скільки картинок, стільки і тексту.
Ось такі прості, прості рекомендації, які власне допоможуть знайти свою літературу і полюбити сам процес читання і отримувати нову інформацію, і поповнювати свої знання, і розвивати фантазію, і знову ж таки вкотре емоційний інтелект. Нація, яка читає, нація завжди думаюча, і нація розумна. Будемо прагнути до цього. Я до цього дуже прагну. І напевно, от з усіх персонажів я на завершення нашого проекту точно у вас є персонаж, який навчає добру. Бо ми сьогодні багато говоримо про добро і зло. Розкажіть про цього персонажа і покажіть, якщо він є. Ну, вони всі дуже добрі. В мене аж два злодії на всю книжку, і тих перевиховують. Правда? Да. Книжка дуже добра. Якась цікава детективна у вас казка, де всі добрі. Ну, у всіх є просто свої причини. Навіть якщо злодій вчинив щось, ми розуміємо, що ніхто не народжується поганим, і завжди була якась причина, яка потім призводить до певних дій. Якщо це зрозуміти, то все можна виправити. Ось. І, напевно, це один з таких найбільших посилів книжки. Щиро дякую за те, що завітали в студію, поділилися тим, як працювали над казкою, якою вона має бути, ну і за ті рекомендації, які ви надали нашим слухачам. Все просто. Читайте самі, читайте вголос своїм дітям, і діти хай діляться з вами враженнями, читають навзаєм вам, адже читання – це те, що приносить не лише задоволення, а й знання, і певний життєвий досвід. Це був проєкт «Діалоги», а гостею нашої студії була Ольга Дужак, автор і менеджерка проекту «КВА Королі світів». Дякую щиро, дякую вам, Олю, і до зустрічі!